Слава Ісусу Христу! Слава Богу! На сьогоднішньому симпозії ювілей 100-річчя заснування теологічного товариства у Львові святкували у теологічному інституті в Брюховичах. 6 березня на запрошення львівського митрополита архієпископа Мячеслава Мокшицького колишній префект конгрегації віровчення кардинал Герхард Мюллер взяв участь у ювілейній конференції з нагоди 100-ї річниці заснування польського теологічного товариства у Львові та 10-річчя заснування римокатолицького теологічного товариства в Україні. Під час симпозіуму Герхард Мюллер скерував своє слово до студентів теологічного інституту та семінаристів на тему «Місто Бога і людини» згідно з енциклікою Папи Бенедикта XVI «Deus Caritas Est». Любов – це не просто почуття, а дозвіл долучитися до історії любові Бога з людьми. І ми вчимося очима Бога бачити неприємне, надокучливе і нудне навіть свого ворога. Тоді стає можливим виконання цієї заповіді любові. Ми заміщаємо нашу нездатність любити допомогою благодаті Духа, правди і любові. Ми передаємо лише те, що отримали самі. Любов росте через любов, тому любов ніколи не може залишатися лише релігійним обов'язком. Любов робить вас чутливими до Бога і ближнього. Після прелекції високодостойний гість кардинал Мюллер відповів на численні запитання присутніх. Нагадаю, початки існування теологічного товариства у Львові сягають ще 1608 року, коли у Львові була заснована єзуїтська колегія. Згодом вона виросла до рівня університету із 4 факультетами, разом із юридичним і медичним, а також філософським і богословським. Його засновником був король Речі Посполитої Ян Казимир. З початку ХХ століття Львівський університет піднявся до наукового і дидактичного рівня європейських вузів, тим самим він став 3-м університетом у Польщі після Варшавського університету та Ягеллонського у Кракові. Саме тут, 23 лютого 1924 року, виникло польське теологічне товариство, якого засновником були професори Богословського факультету. Ініціатором його виникнення був отець Стефан Шидельський. Сьогодні до Римо-католицького теологічного товариства в Україні належать 43 члени. Це католицькі викладачі різних навчальних закладів України та Польщі. Свої наукові здобутки вони представляють у багатьох періодичних богословських виданнях Польщі та за її межами, особливо на сторінках «Студія Леополієнція», якого перше видання з'явилося у Львові у 2006 році. А від 2009 року регулярно і щорічно видає його теологічний інститут імені святого Йосипа Більчевського. Епідеміями та іншими катаклізмами. А людське серце завжди прагне миру. Ісус сказав, що дає нам мир, але не той мир, який дає світ. І питання, чи людське серце прагнення миру співпадає з тим, що нам пропонує Господь? І як нам правильно розуміти і приймати мир, який є даром Бога? Дякую. Im Glauben, der Hoffnung, der Liebe, an inneren Frieden des Herzens finden. Але ми можемо знайти в глибокому мирі серця радість нашої віри. Wir wissen, dass Gott denen, die ihn lieben, alles zum Besten gereichen lässt. І ми знаємо, що Бог для тих, які його люблять, дає найкраще. Nichts kann uns trennen von der Liebe Gottes. Nicht Krankheit und Krieg und alle äußeren Schicksalsschläge. Нічого не може нас від роз'єднати з любов'ю Бога, не жодна хвороба, жодна війна і жодні інші якісь неприємні ситуації в нашій долі. Auf die ganze Menschheitsgeschichte schaut, dann hat man den Eindruck, das Böse wird immer stärker, das Gute wird immer weniger, aber das ist der Eindruck trügt. Коли ми подивимося на цілу історію людськості, то можна так собі подумати, що постійно збільшується в силі зло, а добро постійно зменшується і мусить продиратись. Das Böse nimmt immer neuen Anlauf und versucht es. Aber irgendwann bricht es sich wie so eine Welle am Ufer. І зло намагається все більше набирати сили і пробитися, але водночас в якийсь момент воно просто розливається, як хвиля, розбивається, як хвиля об берег. Wir wissen das ja aus unserer nächsten Nähe, solche Leute wie Hitler, Stalin, das sah so aus, sie sind unbesiegbar, irgendwann gehört ihnen die ganze Welt, aber auf einmal war Schluss. І в нашій
люди, яких ми бачили найближче, наприклад, Гітлер, Сталін, здавалося, вони все більше і більше набирали сили, і їм буде належати весь світ. Але якось це завершилось.